Займалися вимаганням та змушували платити за неіснуючі борги. На Буковині викрили злочинну групу. Про підозру повідомили 4 учасникам. Відомо, що очолив схему кримінальний авторитет. Чоловіки, систематично погрожуючи фізичною розправою, змушували потерпілих платити за неіснуючі борги. Так, зокрема, вимагали від громадянина Сирії надати 12 тисяч доларів США, а від буковинця – майже 200 тисяч гривень. Правоохоронці затримали вимагачів після передачі їм частини коштів. Підозрюваних взяли під варту із зали суду.